Як змінюється догляд за тваринами влітку? Чи потрібно їх стригти? Та що робити, якщо ви залишаєте тварину саму вдома? Про все це дізнаємося від гостя, який прийшов до нашої студії, Олександр Білашов, головний лікар мережі приватних закладів ветеринарної медицини. Дуже раді вас бачити, пане Олександре. Справді, тварини влітку – це така окрема, мабуть, частина нашого життя, тому що багато людей у від'їзді, багато хто їде за кордон, і спека, і все решта, все це впливає на догляд за тваринами. Отож, коли літо настає, а коли воно таке от пекуче, то треба пам'ятати про ті правила, які найголовніші. Тож, якими вони є з погляду от ветеринарних лікарів? По-перше, якщо у вас душно в квартирі, треба робити якесь провітрювання, постійне провітрювання робити. Не повинно бути протягів, але провітрювання повинно бути вчасно. Якщо є кондиціонування, а воно повинно бути, мабуть, у кожній зараз квартирі, не повинно бути прямих. Ну, щоб не було протягів, так. Так. Прямого не повинно бути на тварину, щоб тварина не застудилася, бо багато дуже зараз є пневмоній, які зв'язані саме з кондиціонуванням повітря. Так, тварини, вони, може, люблять. Їм же ж так спека, шкіра, можливо, там, чи така товста, чи, можливо, є шерсть, і вони лежать під кондиціонером, їм більше подобається, коли так, на них дує. Так, треба їх відганяти. Вони полюбляють десь на кахелі відпочивати, під ванну залізти або під кондиціонером. Того не можна допускати. Ні кахель, ні кондиціонер не є добре. Угу. Може бути застуди. Собаки, коти так ось потрапляють перші, мабуть, ваші клієнти. Так. Угу. Собаки, коти. Коти дуже люблять десь під ванну залізти, якщо є такий у них доступ. А які перші прояви і як видно, що тварина застудилася? Буде затруднення дихання, буде задишки різні. Вона може часто дихати, може бути якісь затяжні такі задишки. Незвичайне дихання, не таке, як завжди йде в них. Господарю треба, щоб придивлявся. Якщо він знає, як вона дише в повсякденному житті, він дивиться, щось не так. Вона чи трудна, чи їй важко дихати, чи вона частіше дихає, то може бути вже запалення. Ось так, навіть запалення може бути, треба слідкувати. Якщо температура, то як її перевірити найближчим для нас шляхом і без якихось спеціальних засобів, так, на перший погляд, як це зробити? Ну, температуру перемірити може тільки ректально, правильно показує це в пряму кишку, звичайно, градус. Це звичайно. У ветеринарній… Якщо немає такої можливості, то треба міряти пульс. Треба знати, який пульс у тварини. В спокійному стані, при підвищенні пульсу він буде прискорюватися. Угу. А як кажуть, там носик треба подивитися, якщо носик сухий, то значить температура. Чи це не спрацьовує? Це міф дідусів та бабусів, це міф. Тварина, вона може облизити ніс, вона може, коли бігає, все, але коли в спокійному стані, вона ніс не облизує, тому він може бути сухим, і то не є якісь вади. Не показник. Це не треба вважати за орієнтир. Так, так, звичайно. А може бути, звичайно, що розлади травлення. І там влітку, коли багато кліщів, чи там є варіанти десь підчепити гельмінти, наприклад, чи напад блох. Це також буває, особливо у тварин, які часто на вигулі, які десь, можливо, в присадибній ділянці разом з вами знаходяться. Так, тобто, такі варіанти влітку, вони дуже розповсюджені, мабуть, так? Серед тих захворювань, які так, трапляються. Найчастіше, мабуть, захворювання – це шкіряні захворювання влітку, як коли потепліше, саме частіше, бо дуже багато різних комах, різних там бліх, кліщів, гець, все є вони, і вони уражують. Річ в тому, що треба профілактувати, треба робити якісь профілактики. Зараз дуже багато репелентних різних крапель, які роблять, і спотлон на холку обробляють, або спотлайн по всьому хребцеві обробляються. А є таблетки, які можна давати, вони теж працюють від комах і від бліх, вщів, кліщів. Все. Тобто краще зробити профілактику, це завжди краще. Бо лікування, воно буде
дуже може бути тяжким, затяжним, довгим, так? І для тварини погано, тому що якщо вона набралася цього всього, то і на людину це може перейти. І це взагалі дуже страшно, особливо, коли є маленькі діти вдома. Комахи переносять і різні бактерії переносять. Вони можуть, коли косати, переносити бактерії, уражити шкіру. Комахи можуть давати алергію дуже сильно, може бути екземи мокнучі, такі п'ятна на шкірі. І на шерсті вони такі буде потім вилизувати, постійно зуд буде. Навіть це є. А що ось ті профілактичні заходи, які ми зробимо, вони допоможуть, так? Вони допоможуть. Блохи переносять яйця гельмінтів. Коли собака викусає або кіт викусує тих блох і глотає собою, вона заражується яйцями гельмінтів і буде уражена ще гельмінтами. Ось так. Тобто ми можемо вбити всіх зайців зразу. Тобто провести профілактику ще перед тим, як ми збираємось тварину, наприклад, відвозити в село, чи там, не знаю, де у вас є будинок присадибний, чи ви кудись їдете, то обробили і все. Ви на якийсь час спокійно можете жити, так? Більшість крапель або таблеток, вони десь на місяць. Кілька є там на 2 місяці, є репелентні якісь ошийники, вони там 4-3 місяці, є і більше там на 8 місяців. Але треба, щоб господар сам за ціною Слідкував, дивився. Звичайно, да. Прочитати інструкцію можна для будь-якого препарату. А з приводу тих ошийників, які от часто носять, наскільки вони ефективні, от від бліх, наприклад? Чи треба їх обов'язково включити в те, що ви використовуєте, окрім цього ошейника? Чи, можливо, взагалі він не потрібний? Буває таке, що собаки чи коти навіть, от вони не люблять, все ж це щось зайве, яке з'являється у них на тілі. І вони це стараються кудись діти. Обробку треба для кожної тварини виміряти окремо. Кожен власник должен дивитися, як для його тварини підходить. Комусь підходять ошейники, комусь таблетка, комусь краплі. Хтось не любить ошейники, хтось їх знімає, в селі бігав, то якось десь забор зачепився, зняв того ошейника, і він вже не діє. Угу. Тому, може, йому треба краплі. Але деякі краплі можуть видавати якісь алергії на того кота. Угу. Може, йому ліпше буде таблетку давати. Треба дивитися, підбирати. Чим дешевші краплі, може, вони мають менше степені очистки якісь, і вони можуть визивати подразнення або якісь алергічні реакції. Більш дорожчі краплі, вони більш очищені, хоча, може бути, ті ж самі речовини якісь, але вони більш лояльно діють на шкіру і менше подразнюють, і вони мають там якісь алергічні реакції. Треба до кожного підбирати. Але все воно працює, якщо немає ніякої підробки, немає, воно все працює. І там треба дивитися інструкцію, щоб не порушувати правила. Є господарі, які дивляться, що там написано в холку обробляти. Вони беруть шприц, набирають і колять. Вони не краплю роблять, не капають на шкіру, а вони беруть, колять, і то дуже страшні ускладнення. Або беруть краплі для собаки і оброблюють котів, думають, та ну, і для котів. Там за вагою, да, трошки покапаю, там на собаку написано на десь кілограм, а кіт там 4-5, я там 4 краплі покапаю, а вони дуже токсичні, може бути отруйні, дуже тяжкі. Звичайно, добре, пане Олександре, що ви про це сказали. А я навіть не думала, це що може бути. Що, так, з практики, звичайно, у вас така вже серйозна практика, ви знаєте, за багаторічний свій досвід, що може бути ще й таке. А, з приводу стригти чи не стригти, ось таке питання влітку. Це насущне питання. Річ у тому, коли стригуть, то шерсть вона відновлюється, вона повністю відновлюється. Річ у тому, що буває таке, що стара знаходиться шерсть, і вона не може вийти нова, поки є стара, коли ви там підстригли, відновилася. Але та шерсть, яка вона є, десь посередні температури тримає між зовнішнім середовищем і внутрішнім. Вона як термос. І коли ми спостерігаємо її, знімаємо ту шерсть, вона трошки тварина стресує. Вона десь тиждень привикає, як вона потім відновлюється, нічого страшного. Але ви повинні розуміти, що тварина привикла, вона може там на кахель лягти ще кудись. Ще й захворіє. Для неї десь адаптація 4-7 днів. Після того, як можливо, вона... краще взагалі і не стригти, тому що... Є спеціальні експрес-линьки такі, є спеціальні щітки, є грумери, то роблять. У стару шерсть вони все вискубують, вона дуже лагідно знімається спеціальними щітками, і все, можна не стригти, то, мабуть, більш...
може буде і краще, тому що, знаєте, краще. От як так людина вважає, чи хто знає, як воно для тварини, вона ж все одно буде адаптуватися. Ми так думаємо, що їй буде легше, а може це все зовсім і не так. Тому добре, що ми сьогодні про це теж сказали, тому що таке питання є, і багато людей, навіть котів стрижуть, не просто собак. Я бачила, як маленькі зовсім нібито такі щетинки, ну, залишаються, і шкода того кота, якому все це зняли. Є певні породи, які можна рекомендувати стригти, є певні породи, або якісь умови утримання, де там нескладні йдуть умови, жарко, дуже душно, і треба трошки знімати. Можна. Але це треба своїм ветеринарним лікарем або грумером порадитися, звичайно. Да, він з приводу питного режиму, наскільки він влітку може бути збільшеним? І як правильно слідкувати за цим? За харчуванням також? Може, треба менше жирного, а перейти на інший корм для ваших тварин? Дивіться, влітку треба десь на 30-40% більше води. Якщо ви довгі, якісь затяжні прогулки, треба воду брати з собою. Зараз дуже багато поїлок автоматизованих, є повілки, які беруться з собою, вони як баклажка наша, але там спеціальні такі кошики, де собака, даже велика, може з неї пити, тому може з собою брати, якщо якісь довгі дистанції. Взагалі я рекомендую з тваринами або вранці гуляти, або ввечері. Коли немає сильна сонця, жара, да, немає жари, то і гуляйте, скільки влізе. Угу. Можна спокійно, там якісь водойми можна, але деякі собаки можуть реакція бути шкіри на якісь брудні водойми, тому треба змивати ту воду, але без мила, або є спеціальні шампунями. Не треба кожного дня його купати там шампунями, бо змивається захисний жиропот, ланолін, який дає певні бар'єрні властивості шкіри. І змивають, тому не треба. Так, коли залишають тварин вдома, це дуже складне питання для усіх власників, особливо тих тварин, яких не можна взяти з собою. Ну, може, хом'ячка маленького ще й можна якось перевести. Але ось питання з документами, питання з складними переїздами і так далі, може, на когось немає, на кого залишити тварину. То от як бути? Які ваші рекомендації? Коли господар заводить тварину, він повинен знати, що в нього буде якісь переїзди, що це відповідальність. І він повинен знати, що якщо я буду їздити, а він повинен, то треба собаку або кота, або того ж хомячка привчати, або родича, або спеціальні якісь... Ну, є місця зараз, є гостиниці, є навіть мотелі для собак, котів, вони є. Але треба привчати. Є стрес, собака не може там 3-4 дні може не їсти, не пити. Треба привчати поступово. Якщо ви кудись на довгий час можете йти на працю якусь там або на навчання, треба спочатку там час, два, три, щоб тварина подивилася, потім може більше. Поступово, щоб вона вже знала, не можна так одразу раз обрізати і піти. Стрес сильний, вона може щось гризти, вона може щось собі робити. Бувають такі нервові розлади, вилизу собі якісь там ранки нализують. Теж стресово. Ось так. Тварина, яка так хвилюється, переживає, вона ж не розуміє, що її не на все життя залишили. Вона може зрозуміти, звичайно, але ну, це вже настільки на підсвідомому рівні. І тут все залежить від господаря, від його свідомості і відповідальності. Це відповідальність. Звичайно. Багато бачила я теж варіантів, ну, от коли люди викладають, наприклад, фото, коли тварина, залишившись одна, перевертає повністю всю квартиру. І це теж буває таке, тому що, ну, а як їй бути, як? Вона ж шукає господаря, вона шукає свій звичний ритм життя, тобто все не так. І тут ще раз добре, що ми нагадуємо, що справді зараз є усі умови для того, щоб не ставитись так до тварини, щоб їх не лишати, щоб все ж слідкувати за усім, що відбувається в нашому житті. Тоді буде спокійніше і господарям, і тваринам, і взагалі ми будемо розуміти, готуватися поступово до усіх. Коли заводять тварину, повинна бути відповідальність. Людина повинна знати, що це відповідально. Це не так, що завів, а потім що з нею робити, куди дівати, то не є правильно. Ти всі якісь випадки повинен просчитати, що в тебе може бути то, і підготувати тварину треба.
Ну, останок, пане Олександре, хочеться почути від вас ті найважливіші рекомендації для літнього періоду. Все ж літо в розпалі, і ще буде тепло і серпень, і вересень, так? Тому, будь ласка, декілька слів. Декілька слів. Якщо тварина має перегрітися, вона може перегрітися десь на сонці, ми не можемо так, як вона ту жару переносити, то тварину треба одразу десь в тінь, обов'язково в тіньок. Водичкою змочити якусь тряпкою, якесь полотенце на живіт покласти, дати віддихатися. Не треба тварину там занурювати у воду, бо буде термічний якийсь ефект. Не треба тварину там заливати водою одразу. Трошки попити можна дати, але там на мордочку полить не більше, не треба заливати. І, як і казав, не треба її вигулювати на жарі. Зараз є там дощі не так страшні. Багато зараз є колосків, які можуть у лапки тваринам йти. Подерти. Да, вони подразнюють, вони загноєні дають, панаріці, там дуже багато потім якісь будуть ускладнення. Не треба того робити. Угу. Продивлятися тебе після прогулянки кожну лапку, продивлятися, бо потім вже до ветеринарного лікаря будете ходити. У нас дуже багато зараз випадків і в вуха, і в ніс ці колоски попадають. Угу. Дуже часто. Кожного дня у нас такі випадки йдуть. Так, треба слідкувати за своїми тваринами, так, і особливо думати, коли ви залишаєте їх самих. І не перевантажити, не треба навантажити, щоб не було на жарі. І дуже багато є порід, такі як брахіоцефальні коти, що приплюснуті собаки такі, вони дуже тяжко переносять жару. Вони і серцеві недостатності можуть бути, і задихатися може. Для них взагалі-то треба певні умови для вигулу. Ось так, про все це треба пам'ятати. Я вам дуже дякую, пане Олександре, що прийшли сьогодні до нашої студії. Стільки варіантів ми змогли тут переговорити, побачити, які можуть бути, особливо влітку. Хочеться, щоб і ми, і наші тварини були здоровими, щоб до зими нормально перенесли ось цей період. Так, ну і, звичайно ж, кожного періоду є свої нюанси. Влітку саме такі. То треба про це дуже добре пам'ятати. Ну і, звичайно ж, слідкувати за усім, аби не було потім ускладнень. Тому всім хочеться побажати здоров'я, терпіння, винахідливості, якщо десь щось стається. Так, ну і звичайно, щоб ця винахідливість була з розумом. Зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення.